Вот это оно называет защитой животных. Иди сюда. Народу, голову вот Миколаїв, вулиця Левенівців, 25/26. За парканом – недобудова. Тут знайшли схованку безпритульні тварини. Місцевим мешканцям таке сусідство не подобається. Звинувачують у цьому голову громадської організації «Шарон» Лідію Шуст. Це вже літ, щоб вам не соврати. Це вже років, щоб вам не збрехати, це добрих років 5 таке. Починалось з малого – одна кішечка, дві кішечки. Потім вона заволоділа цією територією. Свою розширила, котра належить всьому будинку. А вона вважає, що це її особиста територія. І потім, коли вона все це розширила, вона ж практично не працює. І живе на ці надходження від тварин. Таке ставлення до тварин – це шкода і їм, і тим, хто їх оточує. Тому що людей турбує це питання. Це не просто притулок. Просто випускаються на вулицю голодні й холодні. У 2007 році рішенням Миколаївської міської ради Комітету самоорганізації населення надали у безкоштовну оренду територію 18 квадратних метрів. Але місцеві мешканці говорять, жодних зборів тут не проводили. От з цих самих пор, з 2007 року. З цієї самої пори, з 2007 року, начебто воно наше. Але хто тут з мешканців взагалі бував і які рішення ми тут приймаємо, ніхто не знає. Тут живуть собаки, люди другорядні. На притулки приїхав подивитися директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. Ці тварини тут кинуті на вулиці. Жахливі умови, тварини напівмертві. Вони виснажені, від холоду, схоже, у них починаються якісь процеси незворотні. Назвати це притулком, так як це оголошується громадською організацією «Шарон» і Шуст особисто, звісно, язик не повернеться. Це просто концтабір для тварин. Лідія Шуст проживає поряд з будинком комітету. Але з невідомих причин двері нам ніхто не відчинив. Після цього ми зв'язалися з Лідією Шуст телефоном. Ні, я не буду нічого казати. Будете розмовляти з адвокатом моїм. Так як лізти до мене, мене не було вдома. Лізьте до мого будинку. На територію заходили. Я не хочу давати вам жодних коментарів. Вибачте. Олександр Голобруцький говорить, тварин необхідно відловити та забрати до Центру захисту тварин. Але зробити це зараз неможливо. Зараз ми будемо правовий статус з'ясовувати. Мені потрібно розуміти статус цієї території. Якщо ця територія комунальна, ми можемо заїхати їх відловити. Якщо територія приватна, то, на жаль, тільки поліція з визначенням певних процедур. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.